За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Унікальний ректор. Нові подробиці втечі екс-ректора Національного податкового університету Петра Мельника. У Міністерстві внутрішніх справ розповіли, із понад 200 осіб, які були під домашнім арештом з електронними браслетами, примудрився втекти лише екс-ректор. Тим часом у Києві триває судовий процес над міліціянтами, які упустили Мельника. Там представники МВС пояснили, чому правоохоронці прогавили екс-ректора. Виявляється, замість кваліфікованих чергових інспекторів, які знайомі з системою електронного моніторингу, слідкувати за Петром Мельником наказали рядовим працівникам чергової частини. Саме через відсутність потрібних знань вони й не догледіли за екс-ректором. Наразі вже став відомий маршрут утікача. Спочатку Мельник перетнув білоруський кордон. У цьому йому допомагав рідний брат та племінник. З білоруської столиці екс-ректор вилетів до Австрії, але там надовго не затримався і сів на літак до Нью-Йорка. Петро Мельник і досі перебуває в США. Американці не поспішають видавати його Україні.